Ну, давайте приклад розглянемо, який проілюструє все. Ось ідеал складається, нехай ідеал порушується однією функцією, да, ось такою. F, де F функція для трьох змінних, яка має такий вигляд. Треба побудувати мінімальний базис грьопного ідеалу, цього ідеалу. Ну, нас немає зараз. І в цьому курсі, в принципі, не встигнемо ми розглянути якісь алгоритми побудови базису грьопного. Вони достатньо складні, я про це казав минулого разу. Але в нас є достатньо фактів для того, щоб, ну, для цієї простої функції, ad hoc, так би мовити, да? Побудувати базис грьопного, виходячи з тих фактів, які ми знаємо. Ну, перш за все, значить, помітимо, що якщо домножити на x2, да, нашу функцію, f, вона буде належати знову ідеалу і, да, і що залишиться? Якщо на x2 домножити, буде x2 плюс x2 x3. X1, X2, вони скоротяться ці два, да, X2, яку. Далі, якщо домножити на X3, да, ну, буде те ж саме практично, да, тут X3 плюс X2. Тобто усі ці функції F, да, FX2, FX3, вони належать ідеалу I. Там ж буде x1, x2, x3, x1, x3, x1. Ой, x1. Так? X1, x2, x1, x2, піде x1, так. Ось так, ось. Ну, можна і x3 теж брати, але вона буде зайвою. Оця функція, да, вона буде зайвою. Вона теж належить від того. Але, да, значить, давайте відношення спорядкування за нами, полінейне спорядкування, тому що база згодна залежить від того, як визначається спорядкування. Ну, давайте визначимо, як нас буде. Степеневе, обернене, лексикографічне, да? Лексикографічне. Ну, це означає, що, значить, кожен моном, який має більший степінь, да? Він буде, значить, у сенсі цього порядкування більше, да? Кожного іншого, який має менше. Да? Тобто, спочатку вони впорядковуються за степенем. Да? А, значить, серед мономів однакового степеня вони впорядковуються відповідно до оберненого лексикографічного впорядкування цих мономів. Да. Знаєте, можу, значить, да, ми з вами писали, але можу нагадати, як конкретно воно визначається, це впорядкування. Да. Щоб було зрозуміло. Значить, ну, нульову іграю, я не буду коми ставити. Нульовий, далі, 1, 0, 0. Далі, 0, 1, 0. Далі, 0, 0, 3. Ось так, так? Ну,
відповідно до цього впорядкування, степеневого або градуєвого, дві реверси літерарні. Вектори довжини 3 впорядковуються саме таким чином. Ну, тут дивіться, що ми маємо, так? От старші члени, які будуть у полінові, що зазначені тут. Найстарші будуть, звичайно, найбільшого степеня, так, члени. Тобто ось вони, найстарші, так? Оці є найстарші. І при цьому, це усі мономи степеня 2. Від 3 змінних. Інших немає мономи. Тобто усі степеня 2 від 3 змінних не є. Не є. Тобто ідеалом і нам належить триполінома, старші члени яких утворюють сукупність усіх мономів степеня 2 від 3 змінних. Далі, давайте пригадаємо, як визначається власне ідеал І, що породжується булевою функцією. Так? Значить, ідеал І співпадає з ЗІ ключовою І. Знаєте, з першої дайції вже нам відомо. Оце множина нулів ідеал. Ці булеві вектори, де обертаються до нуля усі функції з ідеалу, а живі множини векторів, це сукупність функцій, які обертаються в нуль на цих векторах. Ну, тобто ідеал І складається з тих функцій, які обертаються в нуль, там, де дорівнює нулю функція F, проще кажучи. Тобто з теореми, яка наводилася на одній з перших. Ми знаємо, що ідеал І фактично складається з усіх функцій G від 3 змінних, таких, що для кожного X з векторів, якщо F рівня нулю, вижимо. Це ми знаємо. Ідеал, породжений функцією F, складається з усіх функцій, які обертаються в нуль, там, де обертається в нуль сама F. Значить, десь за межами можна цієї нужди. Але точно в кожній точці X, де обертається F, функція G, що належить нашому ідеалу, повинна сама бути нуль. Які нулі є у функції F? Ну, скільки їх? Скільки нульових вершин є у функції F? Можна швидко перелічити, ДДФ. Тобто множина вигід І складається з яких векторів? Всі нулі. Всі нулі, так? Всі які? Всі одиниці, так? Може бути. Ну і ще два повинна бути. Тоді що написати? 1, 0, 1, так? Так? Ну, тобто, і все, так? Тобто, от функція F обертається в нуль на множині, що складається з таких вершин. Кожна функція, яка належить ідеалу І, обертається в нуль на цій множині. І може ще десь, так? І може ще десь. Що звідси випливає? А звідси випливає? Звідси випливає, що? Ідеал І не містить жодної лінійної функції, так? От з цих фактів усіх випливає, що якщо, значить, функція G належить І, ну і не є нулем, звичайно, то степінь G більше буде рівня 2. Ну, тому що якщо б була лінійна функція в ідеалі І, вона б на цих 4 вершинах оберталася б в нуль, а скільки взагалі є нулів у лінійної функції?
для трьох змінних. Якщо вона не нульова сама. Ну, лінійна функція чи афінна функція, якою є зрівноважена, чи рівновірна, чи полоніка тверджена. Така функція H да, має вигляд. Ну, де усі ці нулі, так? Да? Скільки розв'язків має лінійне рівняння, кстати, будуче? Скільки розв'язків має лінійне рівняння, будуче? Ну, якщо не всі це оці константи, нулі. Половин від загальної кількості двійкових векторів K в степені n мінус 1. Так? Ось, зараз я звідки цілковую. А скільки розв'язків має система лінійних рівнянь з матрицею коефіцієнтів рангу R? Система від n невідомих – однорідна система лінійних рівнянь над полем з двох елементів, матриця коефіцієнтів має ранг R. Скільки розв'язків? Хто скаже? Афінна функція, вона рівномовірна, нулі в таблиці істинності однакова кількість у лінійній функції. Однакова, звичайно, вона ж лінійна. Вона з погляду рівномовірності, так, як криптографічна функція, що там половина одиниць, половина нулів у таблиці істинності. Так, вона придатна, так, з цього погляду. Але вона дуже просто збудована. З аналітичної точки зору. От, тобто лінійне рівняння, да, від n змінних має скільки, ну, тобто для кожного значення в правій частині, однакову кількість розв'язків має. Да? Куди не цього обертається лінійна функція? Ну, не константна. Да? Скільки ж разів в одиницю, скільки воно не обертається разів? Да? Да. Ну, тобто, якщо в цьому ідеалі, от в цьому, да? Є лінійна функція, вона повинна обертатися в 4 рази. Да? Ну, такі вона що? Тільки там повинна обертатися. Да? Тільки на цих векторах вона повинна дорівнювати. А така вже є ось вона, F. Яка саме на цих і тільки на цих векторах. Да? І вона не лінійна, як видно. Да? Тобто от. Ось що випливає звідси. Ось що випливає звідси. Ну дивіться, тобто наш ідеал, да, для якого треба побудувати базу зв'язку мінімальну, складається з функцій степені не менше ніж 2. Да, деяких. Тобто там нема функції степені 1. І є функції, да, 3. Старші члени яких є усі мономи степені 2. Всі можливі. Що звідси випливає? Звідси випливає, що це система функцій і є мінімальні бази зв'язку. Так? Чи ні? Так, от, значить, F базис Джокера, идеалу и
Чому ще раз? Да? Якщо будь-яка функція належить ідеалу І, будь-яка, не нульова, вона має степінь не менше, ніж 2. Отже, і старший член, що ну, ділиться да, на, принаймні на один з поліномів другої степені. Другої степені, да. А це якраз поліноми другої степені, це старший член ось цих трьох. Тобто, H, M, від F, да, або H, M, F, 2, або H, M, X, 3, ділить H, M, від G. Для будь-якого жінства. Якщо G належить ідеалу І, степінь G, а старший член, да, при такому порядкуванні, яке ми розкладаємо, да, це член найбільшої степені. Він завжди має найбільшу степень, найбільшу степень. Ну, вже старший член G, да, він буде мононом степені не менше, ніж 2, а раз він має степінь не менше, ніж 2, він ділиться на один з мономів степені 2. Так? А мономи степені 2 ось такі. Так? Як ми вже побачили, є старшими членами. Так? Ну, оцих функцій, що утворюють систему, яку ми розглядаємо. Ну, тобто ось мінімальний базис групи. Далі, чи буде він редукованим питання? Чи буде він редукованим? Він буде редукованим, коли за означенням, коли жоден член да, жодного поліному з цієї системи не ділиться на старший член жодного іншого. Да, жодного іншого. Це ті самі старші не ділиться. Да, один на одний. Ну і жоден член. Кожного не ділиться на старший член жодного іншого. Оце так. Да, вже решта членів у записах цих. Приномів мають степінь 1 і не можуть ділитися та, на приноми степені 2. Так що цей базис та, не тільки мінімальний, а й редукований. Редукований. Зрозуміло, да, чому? Ось такий приклад. Складний, да, який дозволяє ну, відчути краще, про що йдеться.